В обласному ліцеї спортивного профілю «Барса» навчається 144 учні. 14 – це вихованці відділення біатлону. Решта – 130 хлопців – це футболісти, які приїздять до «Барси» із різних куточків області і навіть України. Сьогодні дуже багато хлопців є фанатами такого виду спорту, як футбол, це масовий вид спорту. Але, на жаль, не в кожній громаді є гідні умови, щоб діти займалися улюбленим видом спорту. Сьогодні в нашому сумському ліцеї спортивного профілю «Барса» є для цього всі умови. Тут діти живуть, навчаються, тренуються футболом. За 5 років роботи закладу вихованці сумської «Барси» встигли потрапити до вищої дитячо-юнацької футбольної ліги, що говорить про високий рівень підготовки спортсменів, розповідає директор ліцею. А щоб додатково змотивувати футболістів на нові перемоги, їм подарували нові комплекти спортивної форми. Форма вже з логотипом «Барса». Ви ж барсята? Так. Да. Носить гідно її. Це дуже круто, а зараз в мене такі прям, як сказати, емоції дуже... Добрі, дуже подобається, відчуваєш себе справжнім футболістом. Будемо тренуватися. Ми змогли придбати 45 комплектів спортивної форми, це спортивні костюми та куртки, а також гумову резину для мікроавтобуса ліцею. Це були придбані за позабюджетні кошти у розмірі 135 тисяч гривень. І сьогодні ми впевнено можемо сказати, що діти – це наше майбутнє, і ми повинні зробити всі умови, щоб вони займалися в гідних умовах, щоб у них було нормальне, зручне спортивне спорядження, спортивна форма, щоб діти були здоровими, сильними та спортивно розвинені. До придбання форми долучилися депутати обласної та міської ради, благодійники і підприємці. Враховуючи вкрай обмежене фінансування, для нашого закладу це дуже суттєва допомога, яка буде додатково мотивувати і надихати наших спортсменів на реалізацію планів стосовно покращення досягнень як у спорті, так і навчанні. Потужний розвиток молодіжного спорту неможливий без створення умов для тренувань, забезпечення спортивним обладнанням, інвентарем і транспортом. І все це вимагає фінансування, говорять депутати. Що стосується відношення сумської влади до обласних організацій, спортивних, які знаходяться на території міста Суми, то я зовсім не розумію, чому таке відношення, коли зовсім ігноруються їх побажання, їх заботи, їхні проблеми. От, ну, ліцей зрозуміло, 144 дітей, з них тільки десь біля 10% сумчани. Але ось є у нас «Барса», де займається 920 дітей, із них практично всі це сумчани. І міська влада зовсім не звертає на це увагу. І я вважаю, що всі спортивні організації, які знаходяться на території міста Суми, повинні відчувати на собі заботу сумської влади. Тоня Борзеленко і Андрій Чешенко, АТВ.